Бізнес на ухилянтах вже не новина. Але новина, якщо його організувала колишня народна депутатка Ірина Сисоєнко. З 2014 по 2019 вона відстоювала позицію самопомочі у стінах Верховної Ради. А вже в 2024-му була залучена до виготовлення фіктивних документів для ухилянтів. Як саме? Слухайте далі. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитеся Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Служба безпеки України затримала колишню народну депутатку від самопомочі Ірину Сисоєнко та її спільника із Львівщини, які виготовляли і продавали фіктивні документи про інвалідність шахтарям для ухилення від військової служби. Сисоєнко організувала схему, за якою відмазували від мобілізації шахтарів, які бажали уникнути служби в ЗСУ. СБУ цю схему називає масштабною, адже за даними слідства Ірина Сисоєнко організувала масове виготовлення та продаж фіктивних документів про отримання групи інвалідності через професійне шахтарське захворювання. Зробити це було неважко, адже пані Ірина зараз є заступницею директора Державної медустанови у Києві. Свій бізнес вона поставила на рейки за схемою «Шукають потенційного клієнта», пропонують послугу, а тоді озвучують суму за цю послугу. Більшість із них були працівниками вугільної промисловості. Всі отримали групу інвалідності через професійне захворювання. Йдеться про силікоз. Захворювання, яке спричиняє шахтний пил, що містить вільний діоксид силіцію, при тривалому його вдиханні утворюється силікоз. Це захворювання відноситься до професійних захворювань, є незворотним і невиліковним захворюванням, що може призвести до розвитку раку легенів. Проте, як відмазували шахтарів, уточнили в офісі Генпрокуратури. Цитую. Двоє посередників підшукували працівників вугільної промисловості, які мали право оформити групу інвалідності, але не могли цього зробити через бюрократію. Щоб спростити процедуру, у них вимагали до 3-4 тисяч доларів США. Залучені до схеми медзаклади оформляли необхідну документацію без обстеження пацієнтів. Після цього медичні документи пацієнтів відправляли до столичної державної медичної установи, йдеться у повідомленні. За даними слідства, щомісяця ця незаконна діяльність приносила організаторам близько 100 тисяч доларів прибутку. Тому, власне, СБУ їй не поскупилося назвати схему масштабною. Можете самі підрахувати, скільки людей пройшло через пані Сисоєнко. Але цю схему вона, звісно, організувала не сама. Львівмедіа стало відомі інші прізвища фігурантів цієї схеми. До злочинного групування входили також лікарі-профпатологи Марта Бутинська, вона працює у міській лікарні Соснівки, Роман Япчанка працює у Сокальській лікарні та координатор на Львівщині Богдан Цімерман. А ще керівники відділень медустанови у Києві. Вони фальсифікували документи про нібито амбулаторне лікування людей, діагностували їм професійні хвороби та призначали групу інвалідності. Усім фігурантам оголошено підозру, частині обрано арешт. В результаті спецоперації СБУ затримали колишню нардепку Сисоєнко та її спільника зі Львова. Під час передачі їй відкату у розмірі 32 тисяч доларів. Під час обшуків вилучено понад 40 мільйонів гривень, медичні документи та записи з клієнтами. Зловмисникам загрожує до 12 років в'язниці. Усім учасникам групи повідомлено про підозру. Заступниці директора медустанови та посереднику обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів іншим учасникам схеми та встановлюються всі посадові особи, причетні власне до цієї незаконної схеми. Так, хто ж це депутатка від самопомочі? Ірина Сисоєнко – нардепка 8-го скликання, заслужений юрист України. Пройшла до Верховної Ради під 25-м номером списку партії «Об'єднання «Самопоміч». Народилася в Миколаєві, але пізніше переїхала до столиці. За час своєї політичної кар'єри була заступником голови комітету ВРУ з питань охорони здоров'я. І роботу Сисоєнко в ВРУ можна озвучити цитатою «Ні обіцянок, ні пробачень». Бо обіцяти вона не дуже любила, а то, що обіцяла, то не завжди виконувала. Вірніше сказати, взагалі не виконувала. Зокрема, пані Ірина обіцяла, що заступника мера Білої Церкви обиратимуть за результатами відкритого конкурсу. Але не вийшло. Обіцяла допомогти
в ефективній роботі екстреної медичної допомоги в Київській області у 2016 та 2018 роках. Але там і все без неї вирішилося. І цих обіцянок є цілий список передвиборчої кампанії, які так і не здійснилися. Зате пані Ірина набула хороших контактів і друзів, з якими здійснила масштабну схему заробляння грошей на ухилянтах. І тут виходить дуже некрасива історія. Політикиня своє особисте збагачення ставить понад інтереси держави, яка захищає своє існування, фактично ставлячи палки в колеса мобілізації. І це викликає питання до того, як у партії «Самопоміч» добирали кадри. Чи може пані Сисоєнко 10 років тому була чесною, а от тепер скурвилась? Чи завжди любила гроші більше, ніж батьківщину? Питання відкрите.